26 травня 2017 року судове засідання у справі за клопотання Макарова Костянтина Григоровича про встановлення процесуального строку для пред'явлення підозри у кримінальних провадженнях номер 120-158-130-713 та 120-170-830-501 оголошується відкритим. Секретар доповідає так, учасників та їх фіксацію технічними засобами. Одночасно суд звертає вашу увагу, що розгляд вказаної справи розпочати з запізненням. У зв'язку з запізненням до судового засідання як потерпілого Макарова Костянтина Григоровича, так і прошу. Судове засідання здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного пристрою камертон. До зала судового засідання з'явився прокурор Білоус, потерпілий Макаров та представник потерпілого Погрібна. Слідчий до залу судового засідання не з'явився, причасне місце судового засідання був повідомлений встановленому законом порядку, причини ніякої суду невідомі. Оголошується склад суду, справа розглядається слідчим суддею Шалкаєвим за участю секретаря Кравець, прокурора Білоус, адвоката, представника заявника Бокіна. Суд роз'яснює учасникам процесу право заявити відмів та з'ясовує про наявність свідчого прокурора. Немає. Потерпілого? Ні. Немає. Представника потерпілий? Суд з'ясовував у потерпілого та його представника адвоката Погрібну отримали ви пам'ятки про права та обов'язки Костянтина. Так. Знайомте сказану пам'ятку? Так. Права та обов'язки є для вас зрозумілими? Так, ваша честь. Розуміло. Не потрібно щось додатково вам роз'яснити? Ні. Можете присісти. Представник потерпілого. Отримала коротко, зрозуміли права, додаткового пояснення не потрібно. Будь-які заяви про питання на цій стадії будуть? Суд встановлює особу потерпілого, будь ласка. Костянтин Григорович. Макаров Костянтин Григорович. Костянтин Григорович, будьте уважні і слухайте суд. Надайте документ, який посвідчує вашу особу, а потім назвати прізвище, ім'я та по батькові. Макаров Константин Григорьевич. Дата вашого народження? 30 марта 1964 року. Місце народження? Місто Кривий Ріг. Ви на теперішній час зареєстровані та проживаєте за якою адресою? Місто Кривий Ріг, вулиця Жовтнева, дом 6, квартира 42. Особа потерпіла встановлена відповідно до паспорта громадянина. Ви можете присісти. Ваші інтереси представляють вам...
по факту доведення до банкрутства ПАЦ «Металопрокатний завод». Справа 120-150-803-3-400-713, розпочата ще у 2013 році відносно посадової особи арбітражного керуючого ПАЦ «Металопрокатний завод» за статтею 364 «Розкрадання майна в великих розмірах». Дані справи були об'єднані в одне кримінальне провадження номер 120-150-803-400-713, а 17 февраля 2017 року за ухвалою Заводського районного суду була розпочата ще одна кримінальна справа за заявою потерпілого Макарова Константина Григоровича номер 120-178-803-400-501 за статтею 191 зловживання службової особи своїми повноваженнями, що сприяло розкраданню майна великих розмірах. В цих чотирьох кримінальних справах Макаров Константин Григорович був визнаний потерпілим. Справи були кримінальні провадження були розпочаті в зв'язку з тим, що ПАЦ «Металопрокатний завод», який має сторічну історію, тобто ще почав свою діяльність в далекому 1915 році, на теперішній час, а саме в 2013 році, був розграблений, розкрадений і повністю зруйнований. Це оформлено як доведення даного підприємства до банкрутства. Ми вважаємо, що є винні особи, які довели ПАЦ «Металопрокатний завод» до такого стану. В зв'язку з цим були розпочаті кримінальні провадження. Також паралельно з кримінальними провадженнями в господарському суді ведеться велика робота щодо визнання договорів забезпечувальних, які являлися стали причиною такого розкрадання, а саме договорів поруки, залогам, іпотечні договори, ми визнаємо як неправомірними. Схема даного розкрадання була такова, що посадові особи ПАЦ «Запорізький сталопрокатний завод», а саме члени наглядової ради «Родина Любимових», брали кредити на свої підприємства ТОВ «Торгову дому Метизи», а забезпечувала ці кредити майном ПАЦ «Запорізький сталопрокатний завод». Цих договорів налічується біля 30, а договори укладалися починаючи з 2008 року. І у нас на теперішній час є два позитивних рішення, в відповідності до якого було доведено, що такі договори укладалися неправомірно, оскільки дозвіл на укладання таких договорів повинно був затвердження укладання цих договорів повинно було виноситися на загальні збори товариства, що зроблено не було. Також, що стосується самої процедури банкротства, то у нас є, знову ж таки, позитивне рішення, це велика перемога для нас, оскільки ми з 2015 року самотужки почали боротьбу за відновлення порушених прав та захисту інтересів ПАЦ «Запорізький сталопрокатний завод». І у нас є рішення, яке дійшло до Вищого господарського суду, і Вищий господарський суд підтвердив, що всі торги, які проводилися в процедурі банкротства, вони були неправомірними. Тобто все майно, яке розпродавалося вже в процедурі банкротства, воно було розпродано за ціною в 100 разів менше, ніж його ринкова вартість. І майно біля 60 мільйонів, у нас тепер задача повернути в зв'язку з тим, що підтверджено було, що ці торги були проведені неправомірно. Тобто, не дивлячись на те, що кримінальні провадження були розпочаті ще в 2014-2015 році, я не знаю, чим займаються наші правоохоронні органи, але ми самотужки зробили і напрацювали велику доказову базу, яка може використовуватися в даних кримінальних провадженнях, і
захистити і відновити порушені права. ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». Однак, як ми вважаємо, з 2014-го, в 2013 році була ще заведена одна кримінальна справа відносно ПАТ «Енергомаш Інвест», це номер 2473. Ми про цю справу на теперішній час не говоримо, але ж вона існує з 2013 року. Тобто самі факти розкрадання майна вони були у правоохоронних органах ще 2013 року. З того часу зроблено нічого не було. Деякий час працював слідчий з головного управління податкової адміністрації Гайдар Андрій Владиславович. Він дійсно, завдяки йому була напрацьована певна база документів, це кредитні справи, він вилучив у банків. Це все, що є на теперішній час в даних кримінальних справах. Вчора я надавала заяву на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження номер 501 та 713. З того часу, коли Гайдар передав дані кримінальні провадження до Заводського райвідділку Національної поліції, з того часу будь-яких дій процесуальних слідчих не проводилося. Тому ми вважаємо, що є всі підстави вважати, що процесуальні строки вони порушуються. Нам були зроблені дві скарги, тобто надані дві скарги у порядку 308 статті щодо недотримання розумних строків. Першу скаргу я подавала до прокуратури місцевої прокуратури номер 1, а другу я подавала прокурору Запорізької області Роману Валерію Петровичу. На ці скарги, які були подані 12 квітня 2017 року та 27 квітня 2017 року, будь-яких відповідей я не отримала. Тому, враховуючи те, що затягується у нас процес, затягується у нас досудове розслідування, що є підстави, ці факти є підставою незадоволення наших клопотань щодо арешту майна, забезпечення кримінального провадження, в тому числі ви нам відмовляли у задоволенні таких скарг, таких клопотань. І в зв'язку з останнім відмовою, це підстава була те, що у нас немає підозр. В зв'язку з цим мені відмовили у забезпеченні кримінального провадження. І ми вважаємо, що немає нашої вини в тому, що до сих пір немає підозр, не пред'явлена підозра винним особам. У нас є всі докази, рішення судів, нас з нами не працюють. Тільки вчора мене запросив слідчий, оскільки поміняли, було вже багато слідчих. У нас на сьогоднішній день Білоус. Вот. Тільки вчора він і з'явив бажання, показав механізм роботи зі мною, предложив план дій. Це було тільки вчора. Тобто, мабуть, як-то повлияло на нього вот это клопотання про встановлення процесуальних строків. Тому ми просимо, враховуючи суд, повноваження суда, а також те, що на статтю 3 Кримінально-процесуального кодексу на суддю, на слідчого судді покладено повноваження судового контролю за втриманням прав свобод та інтересів осіб кримінального провадження, а також те, що другою статтею Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що завданням кримінального провадження є забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування і судового розгляду з тим, щоб до потерпілого була застосована належна правова процедура. А також враховуючи статтю 114, якою передбачено, що для забезпечення виконання сторонами кримінального провадження вимог розумного строку, слідчий суддя має право встановити процесуальні строки в межах граничного строку, передбаченого КПК України. Будь-які строки, що встановлюються слідчим суддею, не можуть перевищити меж граничного строку, передбаченого цим кодексом, та мають бути такими, що дають достатньо часу для вчинення відповідних процесуальних дій або прийняття процесуальних рішень та не перешкоджають реалізації права на захист.
Крім того, у нас статтею 13 Конвенції про захист прав людини передбачено, що кожен має право на ефективний засіб правового захисту. І статтею 56 КПК України також зазначено, що потерпілий має право користуватися іншими правами, передбаченими даним кодексом, а саме має право заявляти клопотання. Враховуючи всі ці перелічені нормативні підстави, просимо суд наше клопотання про встановлення процесуальних строків задовольнити та встановити строк у 2 місяці з моменту винесення ухвали суду про пред'явлення підозри, щодо пред'явлення підозри в об'єднаному кримінальному провадженні номер 120-150-803-400-713 та кримінальному провадженню 120-170-800-340-501 і зобов'язати Заводське ВП Дніпровського ВП ГУ ПН Запорізької області надати ну, в принципі, надати третє наше клопотання було задоволення. Вчора мене надавали можливість ознайомлюватися. Все у вас, Світлана? Так. А, чи є запитання у заявника до його представника, у прокурора є запитання? Тоді у суду є запитання. Світлана Олександрівна, скажіть, будь ласка, ви у клопотанні суд вірно розуміє, що ви готували текст сказаного клопотання? Ви готували його? Так. Посилаєтесь на два кримінальні провадження. Давайте ідентифікувати за останніми цифрами, щоб не затягувати час. 713 та 501. 713, як розуміє суд зі змісту вашого клопотання, є об'єднаним, так? Складається з трьох кримінальних проваджень, 713, 53, 54. Що стосується кримінальних проваджень, а саме 713 та 501, чи об'єднані вони в одне провадження? Ну, до сих пор у нас йде боротьба, можна так сказати, ну, як би так, це громко. За фактом ні. Тоді зазначте, будь ласка, правові підстави подання одного клопотання в рамках різних кримінальних проваджень. Ну, тому що це клопотання стосується і одного кримінального провадження, і другого кримінального провадження. І по одному, і по другому. Це зрозуміло. Праві підстави саме подання одного клопотання в рамках різних кримінальних. Тому що вони стосуються ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», тому я вважала доречним подавати одне клопотання за двома кримінальними провадженнями. Незважаючи на те, що вказані кримінальні провадження між собою не об'єднані, так? Вони між собою не об'єднані, але ж ці винні, як ми вважаємо, особи діяли за попередньою змовою. І в 713-му у нас винна особа є Берсюк, то арбітражний керуючий у 501-му всі члени наглядової ради та члени правління, а також інший арбітражний керуючий на їх. В зв'язку з цим ми вважаємо, що оскільки вони діяли за попередньою змовою, то дане клопотання стосується цих двох кримінальних проваджень. І на теперішній час, опять-таки, я хочу зазначити, це не наша вина в тому, що на нас взагалі не реагують. Мною було подано очередной раз после того, как вы мне отказали, опять-таки вы мне отказали объединить эти криминальные провадження. Ну, с тем, что я просила и 501, и 713, а также 2473 объединить. 2473 у нас не объединили это все, потому что эти все криминальные провадження с искусственным, что по 2473 Макаров Сценарий Ольевич не было вызвано потерпилым. На основании этой ухвалы, отказа вашего, я подала в очередной раз до Запорізької міської прокуратури номер 1 клопотання щодо об'єднання двох кримінальних проваджень. 501, можна я так говорю? Можна я вас так говорю, тому що це має значення. Ми таким чином затягуємо. Ні, можна я все-таки договорю? Правових підстав на теперішній час подавати все ж таки в рамках двох різних кримінальних проваджень не клопотання. Чи є у вас такі підстави? Говорить. Не можна договорити. Я не чую відповідь на поставлене судом питання. Значить, я відповідаю в комплексі. Я вважаю, оскільки я ще 27.04 давала до Запорізької місцевої прокуратури номер 1 заяву про об'єднання в одне провадження 701, 713. Вони до сих пор, сьогодні у нас вже 26 мая, тобто це більше, ніж місяць,
Мені Запорізька міська прокуратура номер 1 не надала відповіді. В зв'язку з цим ми вважаємо, що знову ж таки є порушення прокуратури номер 1 стосовно об'єднання. До цього, чому я подавала? Тому що я думаю, що до цього моменту мені задовольнять мої клопотання. І, як я вже зазначала, ці кримінальні провадження стосуються ПА «Запорізький сталопрокатний завод» і того, що це ці посадові особи діяли за попередньою змовою. В зв'язку з цим ми просимо задовольнити наше клопотання. І я подавала по двом кримінальним провадженням дане клопотання і прошу задовольнити його по цим кримінальним провадженням. Зрозуміло. Світлана Олександрівна, у зв'язку з вашою відповіддю суд вважає за необхідне все ж таки звернути вашу увагу на норми КПК України 2012 року. Чому актуальним є вказане питання? По-перше, слідчі судді, які уповноважені розглядати питання в кримінальних провадженнях 713 та 501, є різними. Такими клопотаннями, як ви у минулому разі допустили порушення без наявності постанови слідчого або прокурора про об'єднання матеріалів кримінального провадження, ви заявили клопотання. Так і на теперішній час без об'єднання ви також в рамках одного провадження заявляєте фактично в різних кримінальних провадженнях, може призвести до того, що кожен слідчий суддя, який є слідчим суддям, суддею Заводського районного судді міста Запоріжжя, буде розглядати клопотання в рамках цих кримінальних проваджень як слідчий суддя. І коли надійде саме кримінальне провадження для розгляду, то може скластись така ситуація, що не буде суддів уповноважених розглядати саме кримінальне провадження. Тому суд вважає за необхідне звернути вашу увагу, щоб ви не припускались таких порушень. Наступне питання. Світлана, можна репліку? На зауваження суду репліка. Хорошо. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, ви зараз зацитували норми статті 114 КПК України. У вас є перед очима, так? Так. Кримінальний процесуальний кодекс. Про що каже вказана стаття, що суд, слідчий суддя в тому числі, має право встановлювати процесуальні строки у межах граничного строку, передбаченого цим кодексом. Будь ласка, назвіть граничний строк. Строк, передбачений КПК України для повідомлення особі про підозру. Граничного строку немає, але ж є у нас 214 стаття та 28 стаття. Я не законодавець, який пише кримінально-процесуальний кодекс, але є загальні статті, і де сказано, що 214 стаття КПК, що кримінальне провадження має бути виконане без виправданої затримки і в будь-якому разі не пізніше граничного строку, визначеного відповідно положенням цього кодексу. 28. Під час кримінального провадження кожна процесуальна дія або процесуальне рішення повинні бути виконані або прийняті в розумні строки. Ми вважаємо, що розумні строки в даному випадку були порушені. 28 стаття зазначає, які строки вважаються розумними. Розумними вважаються строки, що є об'єктивно необхідними для виконання процесуальних дій та прийняття процесуальних рішень. Розумні строки не можуть перевищувати передбачені цим кодексом строки виконання окремих процесуальних дій або прийняття окремих процесуальних рішень. Проведення досудового розслідування розумні строки забезпечує прокурор, слідчий, суддя, а судове провадження – суд. Критеріями для визначення розумності строків кримінального провадження є складність кримінального провадження, яка визначається з урахуванням кількості підозрюваних, обвинувачених та кримінальних правопорушень, щодо яких здійснюється провадження, обсягу та специфіки професійних дій, необхідні для здійснення досудового розслідування тощо, поведінка учасників кримінального провадження, спосіб здійснення слідчим прокурором або судом їх повноважень. Підозрюваний, обвинувачений, потерпілий мають право на звернення до прокурора, слідчого судді або суду з клопотанням, в якому викладаються обставини, що обумовлюють необхідність здійснення кримінального провадження у більш короткі строки, ніж ті, що передбачені цим кодексом. Конкретних строків не зазначено, але ж є загальні поняття та є право потерпілого звернутися до слідчого судді з клопотанням, з викладенням обставин, що посприяють
здійснення кримінального провадження у більш короткий строк. Наскільки ми вважаємо, що з 2014 року, на дворі у нас 2017 год, за это время ничего никто не сделал и ничего не делается в отношении расследования. Мы в связи с этим вважаем, что разумные сроки – это загальное понятие, они порушены. Нету 2 месяца, нету 3 месяца. Эти сроки конкретные есть после того, как была предъявлена подозра. Але все ж таки до предъявлена підозри у нас є поняття розумні строки. Вони порушені в наш погляд. А суд вільного зрозумів, що не зважаючи на вимоги статті 114 КПК, ви вважаєте за необхідне застосувати до цих правовідносин, про які йде річ у вашому питанні, поняття розумні строки, так? Так, враховуючи судову практику, яка була вивчена мною, судді, здійснюючи контроль за дотриманням кримінального провадження та сприяючи ефективному кримінальному провадженню, вони встановлюють, тобто вже пішла практика, дійсно до цього часу такої практики не було. Але враховуючи практику, я подавала, виходячи з практики судової, судді, вважаючи, що 2-3 роки розслідування, яке немає без межі, воно повинно бути все ж таки, тобто суддя своїми діями сприяє все ж таки ефективному розслідуванню за допомогою встановлення строків процесуальних. Враховуючи цю судову практику, мною було подано таке клопотання на підставі 114 статті КПК. Ви взагалі посилаєтесь на якусь судову практику? Чи можете ви навести конкретні приклади встановлення слідчим суддею строку для пред'явлення особі будь-якої підозри? Конкретне рішення в отношенні підозри ні, в отношенні винувачення є. Конкретне рішення – це номер 669/1438/14К, де Жовтневий районний суд міста Харкова виніс ухвалу за результатами розгляду скарги потерпілого про встановлення процесуальних строків в кримінальному провадженні, відкритому ще 14.02.2013 року. І цією ухвалою вбачалося, що рік за який слідчі не провели слідчих дій. У скарзі ставилось питання про встановлення строку закінчення досудового розслідування до 01.03.2014 року через систематичну бездіяльність слідчих та прокурорів. І суддя, зазначаючи відповідно статті 114 КПК України, для забезпечення виконання сторонами кримінального провадження вимог розумного строку, слідчий суддя має право встановлення процесуальних строків межі граничного строку, передбаченого КПК України, з урахуванням обставин, встановлених під час відповідного кримінального провадження. Тому, на мою думку, в даній кримінальній справі слідчий суддя обґрунтовано встановив, що у цій справі строк у 2 тижні для проведення процесуальних дій, необхідних для закінчення судового розслідування в рамках кримінального провадження, буде достатньо. Ну, це я привела приклад судової практики. Ви бачите різницю між вашим клопотанням та тим питанням, яке було розглянуто слідчим суддею Жовтневого суду? Здесь був встановлений срок для закінчення досудового розслідування. Ми ще не говоримо про закінчення досудового розслідування. Ми говоримо про міжуточний срок. Чи суддя і питає, ви бачите різницю між правовими підставами та нормативно-правовим врегулюванням цих питань? Річ, про яку йшлось в тому клопотанні, і про те, як подано вам. Враховуючи викладене ще наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як ваше клопотання взагалі узгоджується з повноваженнями слідчого та прокурора в кримінальних провадженнях? Що конкретно мається в виду по даному вопросу? Що саме вам не зрозуміло? Це непонятний вопрос. Як узгоджуються ваші повноваження з повноваженням прокурора? Так, в кримінальному провадженні. Саме, що стосується повідомлення особи про підозру.
Кому належить взагалі повноваження повідомляти особі про підозру? Слідчий, який узгоджує свої дії з прокуратурою, з процесуальним керівником. Ну, трохи по-іншому вказано питання врегульовано. Ви, мабуть, не звертались так до КПК. Так ось, яким чином узгоджується це повноваження слідчого, прокурора або іншої особи, яка здійснює судове розслідування, з повноваженнями слідчого судді? На слідчого покладені обов'язки судового контролю за дотриманням прав особливих інтересів осіб у кримінальному провадженні, оскільки наші права та інтереси були порушені, то ми вважаємо, що слідчі суддя, враховуючи статтю 114 КПК України, для забезпечення виконання сторонами кримінального провадження вимог розумного строку має право встановити процесуальні строки у межах граничного строку передбаченого КПК. І тут не передбачено саме які, стосовно яких дій або яких процедур повинні встановлюватися такі процесуальні строки. Світлана Олександрівна, ви як у своїх поясненнях, так і в опитанні, так і зараз відповідаючи на питання слідчого судді, ви зазначаєте якісь загальні принципи, загальні фрази. Так все ж таки, якою нормою кримінального процесуального кодексу визначено повноваження слідчого судді зобов'язувати слідчого або прокурора, або іншу особу, яка здійснює судове розслідування, повідомляти якихось осіб, не визначено коло взагалі цих осіб, про підозру? Ну, я вважаю, що суддя, слідчий суддя, не тільки повинен керуватися конкретною статтею. Я не виновата в тому, що законодатель приписав так КПК. Но суддя, прежде всего, должен руководствоваться принципами. Принципи у нас говорят о том, что судовий контроль повинен бути здійснений в разі неефективного досудового розслідування. Да, мені приходиться обращатися до загальних норм. В даному випадку це 114 стаття. Конкретних строків немає ніде, я з вами згодна. Але ж якщо враховувати тільки конкретні статті, у нас це досудове розслідування буде тягнутися ще десятки років. І винні особи не будуть покарані. І за цей час той завод, який на теперішній час був розграблений, і ті винні особи, які винні в даному розграбленні даного заводу, вони не будуть нести кару, а інші особи, враховуючи цей приклад, будуть продовжувати розкрадати нашу державу. Тому я вважаю, що керуватися і бюрократичні виносити рішення – це не узгоджується з основними принципами кримінального провадження. І це порушують права, дійсно порушені, а саме ПАТ Запорізького сталопрокатного заводу, його акціонера, в тому числі Макарова Володимира Григоровича. Не наша вина, що так прописано КПК. Слідчий суддя, він вас зрозумів, що ви керуєтесь загальними принципами? Так, я керуюся загальними принципами, враховуючи недосконалість нашого кримінально-процесуального кодексу. Також я керуюсь практикою Європейського суду з прав захисту людини, де навела в нашому клопотанні велику кількість рішень Європейського суду, які повинні бути також враховані, оскільки практика Європейського суду, вона є прецедентною практикою і в відповідності до статті 8-9 КПК України вона має бути також прийматися до уваги. І Європейський суд з прав людини в своїх рішеннях неодноразово звертав увагу. І, перш за все, не можна забувати, виносячи своє рішення, про баланс між правами сторін у кримінальному провадженні. І засіб правового захисту має бути ефективним на практиці, а не в теорії. Може, ви на якусь конкретну справу все ж таки? Ну, Європейського суду з прав людини. Все мені прописано в моєму клопотанні. Хорошо. Відповідно до вимог статті 8-9 КПК України, КПК України застосовується з урахуванням прецедентної практики Європейського суду з прав людини. Я конкретно ще зробила. Перепрошую. Всі ознайомлені зі змістом вашого клопотання.
Будь ласка, ви зараз зазначили про якусь практику Європейського суду з прав людини. Так, ось конкретне рішення, яке стосується аналогічного питання, що зараз вирішується. Будь ласка, пошліться, якщо є. Конкретно не може бути в апріорі. Именно конкретно рассмотрение вопроса дотримання розумних сроків щодо пред'явлення підозри. Ви хочете це услышати? Іменно таку практику? Ні, яке стосується обґрунтування вашого пропонування, якесь конкретне рішення. От то, що стосується об'єктивності звернення до прокуратури, розглядалося в рішенні Європейського суду з прав людини. Мельник проти України, Сало проти України, Мерік проти України, Немержицький проти України. Де зазначалося, що звернення до органів прокуратури не можна розглядати в якості ефективного та доступного засобу захисту, враховуючи те, що статус органів прокуратури за національним законодавством не передбачає ефективних гарантій для належного та безстороннього розгляду скарг заявника. У справах Галина Мельник проти України, також інших двох по Британії та Франції, було зазначено Європейським судом захисту прав людини, що право доступу до суду не може бути обмежено таким чином або в такій мірі, що буде порушена сама його сутність. Справи Перес проти Франції. Гарантії, котрі містяться в статті 6 конвенції, стосуються такої ж особи, яка звертається заяву про відкриття кримінальної справи, що відповідає меті належного забезпечення прав потерпілого у кримінальному процесі. В цій же справі зазначається, що в жодному разі не можна забувати про баланс між правами сторін у кримінальному провадженні. В справі Геннадія Науменка проти України, АКСТО проти Туреччини, засіб правового захисту має бути ефективним на практиці, як і в теорії, у тому сенсі, що користування засобами захисту не повинно чинитися перешкоди діями або бездіяльності органів державної влади. Справа Кабула проти України. Метою Конвенції про захист прав людини є захист не теоретичних та ілюзорних прав, а прав практичних та ефективних. У справі Сорін проти Сполученого Королівства. Конвенція як інструмент захисту людини вимагає, щоб її положення тлумачилися та застосовувалися таким чином, щоб її гарантії були практичними та ефективними. Також у справі Перес проти Франції Європейський суд з прав людини зазначав, що в жодному разі, як я зазначала, не можна забувати про положення національного законодавства, про баланс між правами сторін у кримінальному провадженні і звернув увагу на рекомендації Комітету міністрів Ради Європи. І таким чином Європейський суд з прав людини до нормативно-правової основи прав потерпілого буде також не лише національний закон, але й відповідні документи Ради Європи, які також акцентували про потрібність балансу між правами сторін у кримінальному провадженні. Все у вас? Так. Ось оголошені вами зараз рішення суду стосувалось порушення статті 6 Європейської конвенції з прав людини, що стосується доступу до суду. Зараз за клопотанням Макарова відкрите провадження слідчим суддею та здійснюється його розгляд по суті. Ні, це не доступ. Це ефективний розгляд справи. Стаття 6 у нас не тільки доступ. У нас стаття 6, вона дуже глибока. В вашому розумінні ефективний розгляд справи – це завжди повинно бути задоволене клопотання? Незалежно від того, чи обґрунтовано, чи законно воно. Тобто в вашому розумінні, чи є це є так? Ефективний засіб, він повинен сприяти захисту порушених прав, а не дотриманні конкретно яких статей, які не дуже чітко прописані КПК України. Про те, що КПК у нас України не дуже збалансований кодекс, тому я прошу все ж таки керуватися принципами, оскільки немає таких строків, які ви хочете знайти. Я хочу звернути вашу увагу як адвоката у цій справі. По-перше, не треба допускати таких висловлювань, що норми КПК України є недосконалими. Тому що ви не є фахівцем з цього приводу, все ж таки, враховуючи норми КПК, їх треба застосовувати на практиці.
По-друге, як слідчий суддя, я б хотіла звернути вашу увагу на те, що в Україні діє принцип презумпції невинуватості та принцип правомірності судового рішення. Ви зараз у своїх промовах неодноразово зазначали про те, що є якісь винні особи в цих кримінальних провадженнях. Звертаю вашу увагу як адвоката, що вина особи в будь-якому кримінальному провадженні може бути встановлена лише повідомленням суду, який набрав законної сили. Що стосується, ви неодноразово зараз зазначали про судові рішення, які прийняті мною як слідчим суддею, що ви з ними не згодні. Тому я вам роз'ясню ваше право все ж таки оскаржувати вказані рішення, встановлені у законному порядку, і не допускати висловлювань, тому що існує презумпція правомірності судового рішення. Тобто те рішення, яке не скасовано на теперішній час, є правомірним. Ви як адвокат, керуючи законом про адвокатуру та адвокатську діяльність, кодексом адвокатської етики повинні дотримуватись вказаних вимог закону. Можна відповідати? На репліки на зауваження суду не робляться. Також ви повинні як адвокат це знати. Чи не виникло зараз до Світлани Олександрівни якісь питань? Якщо у вас є доповнення до клопотання, то, будь ласка, ви можете так їх надати? Будь ласка. У мене є клопотання. Все ж таки я хочу... Клопотання чи доповнення? Доповнення. Я хочу сказати, що є принципи, якими повинна керуватися не вибірково. Тобто цими ми керуємося, цими не керуємося. Це по-перше. А по-друге, що стосується ухвал, вони більше ухвал слідчого судді, більше кількості вони не оскаржуються. А те, що можна було скаржити, я на теперішній час оскаржила про невідкриття провадження. І сьогодні буде в апеляційному суді, якраз за вашою відмовою, буде у нас розгляд даної ухвали. Але ж не всі, на жаль, ухвали оскаржуються. Це моє доповнення. Стосовно все ж таки клопотання, яке сьогодні відбувається, буде якесь доповнення у вас? Так, я прошу суд, а все ж таки, враховуючи всі принципи кримінального провадження, задовольнити наше клопотання все. Всі принципи? Так, може, не відбувається. Може, конкретно ви щось зазначите все ж таки? Так. Принцип законності та принцип ефективності досудового розслідування з метою відновлення порушених прав та інтересів потерпілої особи. Ну, зараз під час своєї промови ви зазначили про те, що чинник КПК не містить навіть граничного сроку встановлення повідомлення особі про підозру та не містить повноважень слідчого судді щодо вказівки такої слідчому, але зараз посилаєтесь на принцип законності. Як це узгоджується між собою? 114 статті ніхто не відміняв КПК України, де сказано, що слідчий суддя може встановлювати процесуальні строки, якщо були порушені розумні строки. На жаль, ви невірно розумієте зміст статті 114. І так все ж таки, яким принципом ви рекомендуєте суду керуватись в даному випадку? Завданням КПК, яке є забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування судового розгляду з тим, щоб до потерпілого була застосована належна правова процедура. Винні особи були покарані. Зрозуміло. Слово надається заявнику Макарову Костянтину Григоровичу. Будь ласка. Я хочу сказати, що в 2013-2014 году завод вырезался, завод стоимостью действительно 100 лет заводу, огромный завод, который, оборот которого был 187 миллионов гривен в год, и миллионы гривен платили налогов. Завод вырезался этот, был доведен сознательно до банкротства, он был доведен до банкротства посадовыми особами, это регламентируется законом ответственности, потому что управляет заводом посадовые особы, не надо никаких доказательств, потому что... Второе, не могло полтора года завод вывозить на металлолом и распродавать без, так сказать, покровительства посадовых особ, высших посадовых особ. И
прокуратуры, и милиции, или полиции на тот момент. Понятно, что это было с их содействия или покровительства. Что мешает расследованию? То ли, так сказать, полная безответственность или полная безграмотность следователя, то ли коррупция, я не знаю. Я думаю, что и то, и другое, и третье. Потому что четвертый год идет расследование, и суды, прокуратура стоит на защите интересов необвиненных, которые не предъявлены обвинения, тех, кто разворовал завод. Переживают за их права и совсем не обращают внимания на то, что даже следователь палец о палец не ударил. В феврале был назначен опрос, она никого не вызвала за 3 месяца, за 4, никого не допытала, ни одной бумажки не написала. Это прокуратуру и суды вообще не интересуют. То есть мы, с одной стороны, должны отвечать за каждую запятую, не так угадали, никто не написали, а то, что люди, которые законом присягу давали, и их должность и обязанности должны соблюдать законность, расследовать преступления и доводить их до суда, это никто не обращает внимания. Ни следственный прокурор, ни пока ни один суд, так сказать, не обратил на это внимание, что следствие просто не ведется. Суд звертає вашу увагу, що ви зараз в своєму клопотанні не оскаржуєте дій слідчого або прокурора, а ви клопочете про зобов'язання слідчого повідомити особі про підозру. Я розказую суть діла, я не юрист, не адвокат, тобто не обязан соблюдати норми адвокатури, как, допустим, мой представитель. Я рассказываю суть дела, потому что суды должны рассматривать по сути. По сути, завод украден, а виновные на свободе. И идет, с одной стороны, как говорится, под микроскопом рассматриваются наши клопотания, и вообще не рассматривается то, что следователь не является уже неоднократно, что мы там уже есть подозрение, мы же не знаем это. Нету никаких этих дел, что мы не можем, то есть ущемляет мои права, то, что просмотреть по сути это дело, потому что нет дела на самом-то деле, он не пришел. И суд вообще так, ну, по-доброму относится к этим следователям. В прошлый раз не явился следователь, никакой реакции, сегодня не явился следователь, не представил дело. Прокурор, ну, является, конечно, но стоит на защите интересов. Я думаю, будет и сейчас стоять на защите интересов виновных, не виновных, вернее, а укравших, завод разворовавших. Потому что, и хочу обратить еще раз, что следствие не ведется. Никто за 4 месяца, пока был следователь Прус, никого не вызвал и не допытал. Ни одного листочка там не появилось лишнего. Гайдар, да, все провел, довел до 12, нашел 12 миллионов, то, что не уплачено налогов. Наше правительство попрошайничает по всему миру, просит на налоги, на содержание аппарата того же следователя, прокурора, судов и так далее. А тут 12 миллионов уплыва и ничего. Наоборот, Гайдара отстранили. Дали малообразованному или лейтенанту, как Сирице, который, ну, как известно, сошел с ума. Как он мог расследовать? Суд робить вам зауваження не треба під час розгляду справи застосовувати такі вироби. Хорошо. Дело у капитана Гайдара забрали, он там доказал факт 12 миллионов неуплаты налогов и передают заводский РОВД Сивице. Причем есть команда генерала Ольховского не расследовать это дело, бывшего главы полиции Запорожской области, потому что в это время Ольховский был, когда завод разворовался, был посадовой особой банка «Кредит Днепро», то есть начальником охраны. То, что я говорил, содействие этого банка, который был одним из инициаторов банкротства, это все и вывозилось. Поэтому дело состоит так, что, я думаю, сознательно это не расследуется, или бессознательно, или коррупция, я говорю, я не знаю. Конечно, факт коррупции не установлен, и не установит он никогда, это Украина, здесь никогда его не устанавливается, в жизни не устанавливается. Поэтому мы просим суд. Я прошу суд рассматривать дело по сути, что разворовано на 62 миллиарда долларов. Миллиона долларов, да. Завод стоимостью, аналогичный завод Днепропетровский, отсюда моя уверенность, сколько это стоит. То, что завод давал в месяц много, десятки миллионов налогов, то, что завод после себя банкротство оставило, невыплаченный, пенсионный фонд, там сотни тысяч, соцстрах, безработица и так далее. Все, что платилось при рассмотрении этого дела в банкротстве,
там остались невыплаченные долги на сотни тысяч и миллионы гривен. И это никого не волнует. Мы не являемся специалистами в этой области, мы не можем вести следствие, мы сами своими силами за свои деньги ведем хозяйственных судах борьбу, доказали факт, установили факт, судом установленный факт, то, что все оборудование и все имущество, базы отдыха, базы на море, базы отдыха здесь и оборудование, все было продано незаконно, через фиктивные фирмы. Этот факт установлен судом. Но опять никто не расследует, никому не надо. Этот факт, это уже вступило в законную силу, это Верховный суд подтвердил это все, вернулись на новый розлет и так далее. То есть имущество это все надо свозить, но виновных нет, как говорится. А нет их только потому, что прокуратура и милиция ничего с этим не делает, а наоборот покрывает тех, кто разворовал завод. Поэтому я прошу суд рассматривать по сути, а не угадали мы или не угадали в каких-то там моментах бюрократических, которые не имеют никакого принципиального, подчеркиваю, значения в этом деле. Потому что если суд опять скажет, что дело не расследуйте, мы не угадали с бумагами, ну тогда ждите, что тут будет тоже второй ДНР. Все. Можна так все ж таки, Костянтин Григорович, про що ви просите суд в рамках цього? Розсматривати діло по суті, розсмотреть неисполнительность, неисполнение своїх должностних обязанностей і следователь, который не явился без уважительной причины, подчеркиваю, с делом, что мешает моим правам на справедливое рассмотрение дела. Я, например, могу считать, что он не рассмотрится, потому что нет дела. И застосувати то, что просил мой представник, разумні сроки, то есть 2 місяці для пред'явлення підозри. Чи є запитання у представника до заявника? Запитання у прокурора? Немає. У суду також немає. Ви можете присісти, Костянтин Григорович. У вас перепрошую, на той час не взяла КПК в руки. Я стосовно принципів, все ж таки. Разом з принципом презумпція невиновності та забезпечення доведеності вини. Є ще принцип верховенства права, де зазначено, що кримінальне провадження здійснюється з додержанням принципу верховенства права, відповідно до якого людина і права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначаються з місця спрямованості діяльності держави. Принцип верховенства права у кримінальному провадженні застосовується з урахуванням практик Європейського суду з прав людини. Тому прошу враховувати всі принципи у взаємозв'язку, а не вибірково. Мене все. Це суд у вас запитав. Ви конкретний принцип зазначили. Так, візьміть, я просто туди не взяла. Суд також з урахуванням ваших зараз зауважень та промови Костянтина Григоровича все ж таки вважає за необхідне звернути вашу увагу. Костянтин Григорович може декілька разів зазначив про те, що він не обов'язаний правових питаннях, але ви, як його представник, зобов'язані надавати йому правову допомогу. Ви є фахівцем у галузі права. На що слідчий суд звертає увагу? Що стадія досудового розслідування є основною стадією кримінального провадження, під час якої збираються докази. І ось до приймання саме на цій стадії вимог КПК України може вплинути потім на оцінку доказів судом під час розгляду вже самого кримінального провадження по суті. І вказані докази, які будуть отримані з порушенням на КПК України, можуть бути визнані судом неналежними або недопустимими. Я вважаю, що ці наслідки розуміє як представник заявника, так і розуміє сам Макаров Костянтин Григорович. Тому, Світлана Олександрівна, ви зобов'язані роз'яснити вказані положення закону. А у зв'язку, будь ласка. Це якщо вони збираються, ці докази. Я з вами згодна. А якщо не збираються? Якщо вони збираються, ми хочемо донести суду, що ніхто нічого не робить. Вони не збираються, ці докази. Ні, стосовно цього клопотання, я зараз вас своїми запитаннями спрямовувала до КПК. А ви кажете, що КПК це питання не врегульоване. Тому керуйтесь, будь ласка, загальними принципами
верховенство права, ось так. Так, нема строків і самого такого розслідування. Давайте все ж таки з судом дебати не вступати, можете присісти. У зв'язку з заявою Макарова Костянтина Григоровича про те, що до судового засідання не з'явився слідчий, суд ставить на обговорення питання про можливість продовження судового розгляду за відсутністю слідчого. Також суд доповідає про те, що дійсно сьогодні через канцелярію суду за підписом начальника СВР були спрямовані. Це явна описка, яка не може свідчити про те, щоб не виконувати свої посадові обов'язки без будь-якого. Так все ж таки, думка з приводу можливості продовження судового розгляду, будь ласка. Я вважаю, що без документів не можна. Должен явиться следователь и объяснить, ведется следствие, не ведется. Мы должны увидеть, суд должен убедиться, что следствие, то, что мы говорим, не ведется. Ваши замечания суда абсолютно справедливы. Вы сказали, что когда сбор доказов, но я сказал, что за 4 месяца Прус, следователь Прус, палец о палец не ударил, она не собирала доказы. Поэтому мы настаиваем, что следователь по закону должен явиться и представить материалы. Из материала будет видно, ведется следствие или не ведется. На коем он стадии. Я вашу думку, думка представника. Нет, нет, нет. Ще раз думка прокурора з цього приводу. Слідчий суддя, вислухавши думки учасників процесу, ухвалив у справі оголосити перерву. По-перше, у зв'язку з неявкою до судового засідання слідчого та ненадання матеріалів кримінального провадження номер 120/70/30713. Також неповідомлення суду. По-перше, про неявку слідчого, про причини неявки слідчого та ненадання матеріалів кримінального провадження зазначеним. Перерва оголошується, враховуючи обмежені строки розгляду клопотань до 29 травня 2017 року до 11 лютого. Ваша честь, у нас на 12 часов пов'язане діло. Якщо 10 година це буде? Ну, як ви доїдете? Постараюсь. Дорог нет. Давайте 9. А це ви будете з Кривого Рогу? Да. Дорог вообще нет. Налоги никто не платит. Костянтин Григорович, все ж таки давайте визначимось. 10 година. Хорошо. З
Це ж не восьма, не дев'ята. Хорошо, хорошо, я сказав. А суд оголошує по справі перерву зазначених лише підстав до 29 травня 2017 року до 10 години. На сьогодні судове засідання оголошується закритим.